Привіт-привіт, дорогі глядачі! Вітаємо на території цікавинок в найкращій молодіжній програмі «Теревеньки». Сьогодні їдемо випуску. Буду я, Владислава Руда, та моя колега Софія Лях. Прийшла весна, а значить час скидати зайву вагу, набиратися вітамінів та реалізовувати давні зимові плани. І розпочнемо з підготовки тіла і розуму. Прямо зараз навідаємось в гості до наших колег із міста Калуш. Таня, привіт! Дуже гарно виглядаєш. Давно не бачились. Куди прямуєш? Привіт, дівчатка. Іду на природу. Займатися йогою – це дуже корисно. Так, я теж про таке чула. Але цьому треба навчитися. Знайти хорошого тренера, щоб не травмуватися. А хто тебе навчив? Якщо хочете, ходіть зі мною. Я вас познайомлю і ви все розпитаєте. Ми за? Ходімо? Що таке йога? Яка користь від неї для здоров'я? Йога – це взагалі дуже древня система знань, яка включає в себе дуже багато аспектів. Але ми в основному на заняттях розглядаємо власне заняття із тілом. Система йоги, вона включає дуже-дуже багато понять, яка захоплює практично все життя людини. Але для того, щоб бути здоровим, головне – мати здоровий дух і здорове тіло. От ми цим і займаємося на наших заняттях, ми оздоровлюємо все наше тіло, починаючи від маківки голови до кінчиків пальців ніг. Від скількох років можна займатися йогою? Та чи потребує це особливого обладнання або приміщення? Йогою можна займатися з будь-якого віку, в принципі, але в загальному, в древніх писаннях вказаний вік від 12 років. До 12 років діти практикують йогу, тільки вона дещо видозмінена спеціально для дитячого організму. Заняття з йоги, вони не потребують будь-яких додаткових приспособлень. Головне – мати коврик, можна навіть і без коврика. Особисто я вдома займаюся просто на підлозі. І для того, щоб практика була хорошою і якісною, просто має бути тихе і комфортне для вас приміщення. Я читала, що в армії США йогу використовують замість вправ ранкової зарядки, а певні її елементи застосовуються при підготовці плавців-підводників, космонавтів, рятівників і навіть розвідників в різних країнах світу. Чому ви вирішили стати інструктором по йозі? Та кого ви навчаєте в Калуші? Я, в принципі, займалася дуже багатьма різними заняттями і спортами, і, власне, попавши на одне з занять з йоги, воно зробило мені такий як виклик, як це я чогось не можу зробити. Тому що в йозі є дуже багато, просто неймовірна кількість елементів, і постійно можна рости. Абсолютно немає межі і точки, де закінчується твій ріст. І це мені сподобалось. І, відповідно, почавши займатися, я почала поглиблюватися і так стала інструктором з йоги. Навчаю всіх охочих, хто хоче практикувати і займатися своїм тілом, і хто хоче бути здоровим, всіх запрошуємо на заняття. Оскільки заняття йогою поліпшують концентрацію уваги та розвивають розум, вони є корисними для молоді. Чи важко виконувати вправи, з яких ви порекомендували розпочати перші тренування? Вправи дуже різноманітні, тому виконувати їх не складно. І на заняттях ми використовуємо якраз той принцип, коли ми йдемо від простого до складного. Рекомендую починати заняття із інструктором, обрати собі того, який подобається, того, який вам підходить особисто, і з ним практикувати. Тому що є безліч доступних занять в мережі онлайн, але потрібно знати, як їх виконувати правильно і коректно для свого тіла. Тому бажано перших декілька занять відвідати особисто. А ви зможете нам провести невеличке заняття? Так, звичайно. Що, дівчатка, сподобалось заняття? Мені дуже сподобалось. Я думала, що це буде набагато складніше і важче. А я думала, що це мало ефективно. Але після першого заняття відчуваю, які м'язи працювали, розтягувались та розслабились. Відчуваю приплив енергії.
Так, і стільки нових ідей крутиться в голові. Пропоную швидко їх занотувати і втілити в нових випусках наших теревеньок. Дякую тобі, Таня, що допомогла нам і нашим глядачам. Корисно, головне, цікаво провести цей день. На здоров'я! Рада побачитись і поспілкуватися. До зустрічі! І ми змушені з вами прощатися. Кажемо вам па-па і до нових випусків. А чим займаються молоді люди, в яких багато енергії і бажання творити та бути корисним для своєї країни? Ти, мабуть, натякаєш на нашу постійну рубрику про молодіжних працівників. Пропоную не гадати, а дивитися сюжет наших колег Ірини Литвиненко та Насті Буртник. Я за, тож дивимося! Усім привіт! І зараз в програмі «Теревеньки» я розкажу вам про дуже класних людей України. Зараз я буду слідкувати за тим, хто тут найцікавіший, найрозумніший і буду викликати того на серйозну розмову. Молодіжних працівників знайти зовсім не важко, вони завжди там, де весело і цікаво. Ось, наприклад, ми зараз на Mind Games допомагаємо команді «Інста життя». Чому ви вирішили пройти тренінг програми «Молодіжний працівник»? Для мене молодіжна робота – це взагалі було дуже актуально. Я свого часу була виховницею в Пласті і завжди займалася молоддю, та, ще там з 93-го року. От. І десь для мене логічно було прийти в програму. Я в 2015 році прийшла свій тренінг в «Молодіжний працівник» в місті Рівному. От. І після того спершу просто долучалась до спеціалізованих тренінгів. Там, відповідно, був тренінг про портфоліо молодіжної роботи. Пізніше прийшла тренінг для тренерів. І з того часу почала вже сама проводити тренінги. Якими результатами на сьогодні ви пишаєтесь? Пишаюсь, напевно, тим, що я все-таки стала тренеркою програми молодіжних працівників. Багато долучаюся, власне, до молодіжної роботи. Намагаємося долучатись до спеціалізованих тренінгів, намагаємося створити ком'юніті тренерів і тренерок програми «Молодіжний працівник». Також тішуся, що минулого року я долучилась до програми «Молодіжний працівник» в ОТГ, яку спільно з програмою по децентралізації «Добре» створено було. Так? І ми, власне, так адаптували нашу базову програму, базового тренінгу національної програми «Молодіжний працівник» з прив'язкою до ОТГ, тобто де більше дали практичних речей, що пов'язані з роботою саме у громаді, а не тільки у великому місті. От, тобто, що я є, напевно, це ті досягнення, якими я горжусь для себе, та що я долучилася це, що я є частинкою такої великої спільноти і програми. З якого ви міста та що там є цікавого для молоді? Угу. Я з міста Львова. Для молоді там є багато цікавого. Наприклад, того року вдруге проводився великий молодіжний форум «Молодвіж». Так? Минулого року, власне, Львів виграв молодіжну столицю України. От цього року так само у Львові діє Львівський обласний молодіжний центр, який також залучає, має дуже досить багато великих гарних програм для молоді, та по софт-скілах, по лідерству, по медіаграмотності, по журналістиці є програми. Зараз у нас відкривається міський молодіжний центр, так, який також буде працювати з молоддю всього міста. Також наше місто стало кандидатом, здобуло звання кандидата міста дружнього до дітей та молоді. Ми зараз дуже активно будемо працювати власне над цією програмою, щоб це тепер стало місто не просто кандидатом, та, тому що ми затвердили минулого року свій план дій по цій роботі. От, і будемо на наступні там 2-3 роки впроваджувати цей план дій, щоб стати власне не просто кандидатом, так, а здобути власне, що ми є місто дружнє до дітей та молоді. Будемо над тим дуже багато працювати, тому відповідно у місті Львові є дуже багато чого робити для молоді. Чому ви вирішили прийти тренінг програми?
саме молодіжний працівник. А тому що, мабуть, вже кілька років на той момент, в 2016 році, я розуміла, що я являюсь молодіжним працівником, бо працювала в сфері освіти і була вихователькою в дитячих літніх оздоровчих таборах. І потім я пройшла навчання за програмою «Активні громадяни», мене активувало, дійсно завело. І я зрозуміла, що я маю щось знайти нове для роботи з моєю молоддю, тому що на той момент я вже працювала 2 роки як координатор Ліги старшокласників Ніжина. І от саме базовий тренінг дав мені взагалі нове бачення роботи з молоддю. Ми почали працювати по-новому і почали підбурювати місцеву молодь, робити якісь нові круті речі. Якими результатами ви пишаєтесь? Пишаюсь тим, що після того, як я пройшла базовий тренінг, я зрозуміла, що хочу бути тренером. Це було серйозно, важко, але все-таки стало. Кайфую від того, коли проводжу тренінги. Кайфую від того, що програма розрослась. Те, що ми спробували створити молодіжний банк ініціатив Ніжина. В минулому році ми стали кращими практиками. Кайфую те, що знайшла класних друзів. Дійсно, це та команда, яка вперше, з якою ми провели, наша чернігівська команда, базовий тренінг, свій власний вже. І те, що програма дала мені не тільки друзів, а ще й кума, тому що тренерська банда, вона така серйозна. І те, що програма – це більше, ніж тренінги. Це мережування, це контакти по всій Україні. Власне кажучи, після того, як ми занурились в цю програму, я зрозуміла разом з молоддю, з нашою місцевою, що треба рулити класні речі, створювати молодіжний центр, молодіжну раду, і ми це все тепер маємо в місті у нас. Які інтелектуальні та настольні ігри вам подобаються? Ми кайфуємо від настільних ігр в молодіжному центрі. У нас є кімната, яка має назву «Ігрохаб». Тепер ми подали на громадський бюджет проєкт «Мобільний ігрохаб». І граємо в «Світ громад», в «Країну гідності», граємо в різні профілактичні ігри. Це «Володар кірець», «Рожеві окуляри», «Ліза та її друзі подорожують світом», «Джанґ», «Твістер». Різні, мафія, все, що ми тільки можемо придбати. До речі, нещодавно поновили свій арсенал грою з прав людини в онлайн. Намагаємося всюди шукати якісь круті речі настільні, тому що попит від громади і не тільки від місцевої молоді, а від різних категорій населення є на проведення настільних ігор. Тому дуже любимо грати. З якого ви міста та що цікавого там є для молоді і для наших глядачів? З міста Ніжин Чернігівської області. Місто цікаве взагалі тим, що ми увійшли у сімку історичних чудес України. Цікаве тим, що місцева громада активується постійно. Цікаве тим, що ми маємо дуже велику кількість історичних пам'яток. І тим, що, наприклад, якщо на базі нашого молодіжного центру, то ми історичну архітектурну пам'ятку зсередини зробили сучасним креативним молодіжним простором, який створювала сама місцева молодь. Ну от і місцевої молоді також пишаємось. Приводів ще не давали, то креативні молодіжні працівники точно існують. І це вже ніким не спростуєш. А ми продовжимо вас знайомити із цими чудовими людьми у наступних випусках. Правда, Настя? Тоді до наступної серії програми «Теревеньки». Па-па! Ми обіцяли, що у 6-му сезоні буде багато нових рубрик. І от, оголошуємо старт. Однією із них – це розпаковка подарунків, які, до речі, можете отримати ви. Як саме, дивіться у нашому наступному сюжеті. Привіт-привіт! Рада, що саме я відкриваю нову рубрику «В теревеньках». Розіграш та розпаковка цінних призів для підписників в Instagram. І перший набір приготував для вас український молодіжний журнал «Репост». Давайте ж заглянемо, що там всередині. І так, що тут у нас цікавенького? 2 ручки та 2 світловідбиваючі браслети. Знадобляться для кожного школяра або студента. А ви знали, що під час вечірніх чи нічних прогулянок ризик потрапити у аварію значно вищий? Навіть в парку велосипедист може випадково заїхати на людину, яку просто не було видно. Тому такі браслети вас можуть рятувати на руці чи на рюкзаку від травми. А ще у нас тут червоненький блокнотик. Люблю всілякі записники, особливо, коли вони нові. А ви? А
це що? Це скруте термогорнятко, в якому ви в літі зможете зберегти холод свого напою, а взимку його тепло. Незамінна річ для тих, хто турбується про екологію. Адже одноразові пластикові стаканчики забруднюють наше навколишнє середовище. А ви чули про проєкт «Своє горнятко», який розпочав Павло Медина із Волині? Якщо ні, то ви можете погортати 6-й номер репосту. А ось тут у нас усі 6 випусків репосту. От пощастить комусь із наших підписників. Та якщо любите читати все в режимі онлайн, заходьте на ці сайти. Вам потрібно підписатися на профіль Теревеньки в Інстаграмі та взяти участь у розіграші даного подарунку. Хто ж стане щасливчиком, ми розкажемо вже в наступному випуску. Ну а я бажаю кожному з вас успіху і прощаюся до наступних серій. Па-па! Ось такі цікавинки сьогоднішнього випуску. Та прийшов час прощатися. Бережіть себе, будьте активними та креативними. І, звичайно, шукайте більше наших відео та новинок на наших сторінках у соціальних мережах. Любимо вас, тому побачимося у наступних випусках. Па-па!